Ми маємо прийняти законопроект про мову. Як ви знаєте, президент Порошенко сказав, що він підтримає цей законопроект, і дякую його фракції за підтримку. Теж, як ви знаєте, вчора Володимир Олександрович Зеленський, який здобув найбільше голосів під час останніх виборів, заявив, що він підтримує статус української мови як державної, і як майбутній гарант буде це підтримувати. Тому відповідальність українського суспільства – не ділитися на тих, хто за кого голосував, а розуміти, що сучасну українську державу без підтримки української мови ми не побудуємо. Закон, який ми приймаємо, жодним чином не втручається в приватну сферу. Хочу ще раз спростувати всі фейки, якими намагаються ділити українське суспільство. Він лише захищає статус української мови як державної, так як вона захищена в Польщі, в країнах в Балтії, в Росії і в більшості європейських країн. Понеділок і вівторок, як сказав голова Верховної Ради, ми маємо завершити розгляд поправок. В середу ми зберемо комітет, запрошую на комітет представників всіх парламентських фракцій і груп для остаточного обговорення того варіанту закону і тих правок, які, можливо, нам ще раз треба буде внести в зал у голосуванні в четвер. Вірю, що в четвер ми проголосуємо цей закон. 30 секунд. Запрошую всіх українських громадян прийти до Верховної Ради в четвер, 25 числа, в 9 годині ранку, підтримати прийняття цього законопроекту. Наша солідарність і наша підтримка для нас і для всього українського суспільства є вкрай важливою. Ще раз хочу подякувати всім присутнім в залі, всім керівникам фракцій груп, які висловилися за підтримку законопроекту. Дякую.